Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Торадори з Висюківки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Метро під свинарником». Давайте сьогодні вас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Мені вже устигло битись, і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав маньку, Ява контрибуцію корови полентилась легковажно, метляючи хвостами, і не підозрювали, який це історичний день. У Яви на голові був креслатий дамський капелюшок, який лишився нам спадок від однієї дачниці, що відпочивала в нас під сторік. Капелюшок був на Яву завеликий і насувався на очі, що хоч що-небудь бачити і не впасти, Ява мусив весь час сівати головою, поправляючи його. Здавалось, ніби він комусь кланяється. У мене під пахвою був килимок. То був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком, килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят, що сиділи в поплічці, прихилившись одне до одного головами, то були цуця, Гава і Рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засипав. Останні 2 роки, позаяк я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці, Гави і Реви душі тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок – то був наш торадорський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини 2 прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли і спочивали арію Хозе з опери Бізе Карнен, яку багато разів чули по радіо. Ми співали, не знали, що нас чекає. Небо було синє-синє, справжнє іспанське небо. Погода саме підходяща для бою биків. Ми погнали корівоч на край вигону, туди, де ставок далі від людських очей. От, жени свою маньку в бік, щоб не заважала, сказав Явий, давай починати. Я не став сперечатись, тим більше манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бою биків. Ява поправив на голові капелюшка, підтяг штани, взяв мого килимка і, витанцьовуючи на шпинках, став підходити до контрибуції, підійшов до самісінької мурти і почав вимахувати килимком перед очима, застамував подих, зараз почнеться. Я замахав килимком ще дужче, контрибуція, ані чечірк, спокійнісінько щипає собі траву. Я вимазнув її килимком на ніздрях, контрибуція лише одвернула морду. Я роздратовано вирискнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція, ліниво переступаючи ногами, повернулася до Яви хвостом. Я знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав: вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не хоче, ну давай ти. Через годину, захекавшись, я сказав: якась здоровеняка, а не корова, шкода, що в маньки нема рога. Я б тобі показав, що таке справжня торадорська корова. Я знову змінив мене. Він раз у раз міняв тактику. То підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав з боку, контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли, килимок нервово сіпався в руках. Здавалося, що цюця, Гава і Рева от-от загавкують, а контрибуція
хоч би що не звертала на нас ані якісенької уваги. Один раз, коли Ява схопив контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала: «Му, в перекладі з корови це мабуть означало: «Діть, хлопці, цілі, не займайте мене, але ми вчасно зрозуміли попередження, хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій». Яві було соромно переді мною за свою контрибуцію, це я бачив. Нарешті розлючений Ява крикнув: ану вдар її, Павлушу, добряче, щоб, що, боїшся?» Ну то я сам, він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом я побачив Яву десь високо в небі, і звідтам з нею почув його відчайдушне, верткливе: «Ой-яй!» Він почав бігти, по-моєму, ще в небі, бо коли ноги його доторкнулись землі, він уже щодухом мчав до ставка, я рвонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону вилетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери, води, грязюки, спинились десь аж на середині. Те, куди ми вилетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно, коли справді тут був величезний ставок Копанка, але він давно пересох, замулився і перетворився на звичайнісіньку колобаню у найглибшому місці. Нам було по шию. Саме у цьому місці ми зараз стояли, відсапуючись, контрибуція бігала навколо колобані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі кльони, а в колобаню лізти вона не хотіла, вона була передлива, охайна корова, ми це знали. Ми стояли і мовчали. Дно колобані було грузьке, замулене, ми по самісінькій пуп стояли в бридкій слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода брудна, каламутна і смердюча. Справжнісінькі помиї. Довго ми тоді стояли з Явою в отих помиях півгодини, не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлася, не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова. Це контрибуція, бо вона відкинула Теодору Яву не рогами, а просто мордою. Коли ми нарешті вилізли з колобані, нещасні і брудні, як поросята, не ми, а сама грязюка, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишились з нею друзями. Я після того не тільки ніколи більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми скрушно, зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози, дорога контрибуція, яке в тебе велике ніжне серце, ти єдине розумієш і жалієш нас. Дякуємо тобі, корову. Ще не скінчили анцеболотники. Так несподівано глимнув ззаду дід Варава, що ми аж поприсідали і втратили пильність і не тютьки, що в нас за спинами робиться, попалось таки. Спереду стіна свинарника, з боків гості бур'яни, ззаду дід Варава, тікати нікуди, так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою, не бійсь, не трону. Ці слова вистрінчили нас, розігнувши нам ноги, ніби велосипедним насосом хтось качнув, то ми зітхнули. І тремтячі вуста наші самі з собою розтяглись в противну підселену усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів. Не любив дід таких усмішок. Суворий був дід Ворова, обличчя в нього сірі, плямисте, як торішне листя. Губи тонкі і так стулені, і плямисте, як губи тонкі, так стулені, мов у роті вода. Очі без вій, круглі, нерухомі, як у півня. Через ті очі здавалось, ніби дід навіки чимось здивований. Та це лише здавалось, мабуть,
Не було вже в світі нічого, що могло б здивувати діда Вараву. 83-й йому пішов. Кінчайте, шмидлики. Ідіть учити уроки, екзамен на носі. Ми скривились, ми це знали, але нам не хотілось думати про це. І хто вигадав оті екзамени? Ще навесні, коли повітря пахне футболом і цурками, палками, коли пташки голосують, як баби на базарі, коли так сонячно і тепло, що ми з Явою вже тричі купалися. Як добре було ще торік у 4 класі, жодних тобі екзаменів. Краще було б і не переходити в 5-й. Ніколи в житті з Явою не складали іспитів. Це було вперше. Хоч ми костеричимось і кажемо, наплювати, але жодному з нас перезгадці про екзамени. Тенькає в животі, краще 20 метрів засипати, ніж один екзамен. Здається, діду все так, як і було. Правда ж, несміливо падає Ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу, видно, що він не дуже задоволений, каже, ідіть уже. Але знаєте, через щось таке вуха пообливаю, свиням викину. Ну от і все, ми прочитали третю частину глави, яка називається «Метро під свинальником». В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави, але це може бути читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал «Тимо1ТВ». До побачення!